коли відбулась катастрофа в Балаклії, ми не збирали брифінгів, ми не робили гучних заяв, а ми провели засідання комітету в закритому режимі в кабінеті начальника Генерального штабу України, де на протязі 2 годин була повністю розібрана ситуація, виявлені боліві точки і прийняті конкретні рішення, як зробити так, щоб більше такі трагедії, яка була в Балаклеї, не повторились. Пройшло півроку, і вибух складу в Калинівці, на жаль, нам показав, що нічого, підкреслюю слово, нічого із запланованого не було зроблено. Не були навіть освоєні ті гроші, які ми додатково виділили, в сумі 200 мільйонів. Не було зроблено абсолютно нічого з тих управлінських рішень, які лежали на поверхні. Саме тому ми прийняли рішення, і першим питанням в середу на 15:00 буде відкрите засідання нашого комітету, ситуація з зберіганням боєприпасів і аналіз того, що відбулося за останні 2 роки з 4-тим підривом складів на Україні. Ще раз хочу підтвердити, загальна сума збитків від цих підривів склала набагато більше мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Не моя справа давати оцінку, це справа Генеральної прокуратури, але так далі бути не може. Півгодини тому назад мені повідомили, що не дивлячись на те, що я встановлен законом порядку, домовився і написав відповідні листи про інспекцію народних депутатів діючих складів боєприпасів, народних депутатів нашого комітету не допустили для інспекції одного із складів.